На Київщині у школі Астор вирішили відійти від традиції влаштувати до дня останнього дзвоника замість ранкової лінійки вечірку для дітей, батьків та вчителів. Школярі для батьків танцювали, співали та навіть показували хімічні досліди. Як минув навчальний рік у школі, де найголовнішою є свобода самовираження дитини, розкажемо в сюжеті. Школа вільних та успішних дітей. Саме так характеризує навчальний заклад Астор його директорка Світлана Авраменко. Під час свята до дня останнього дзвоника вона нарешті може підбити підсумки надскладного 2023 року. Ще до початку навчання в школі почали облаштовувати укриття, де дітям було б зручно перебувати та займатися. Оскільки це окреме приміщення біля школи, там подбали й про кухню, щоб під час довготривалих тривог діти не були голодними. Крім того, педагогічний колектив готувався і до психологічних викликів. Звичайно, ми вчителям перед початком навчального року проводили різні семінари, тренінги і першої допомоги, і психолог так само проводили і протягом року, і вчителі, і адміністрації, і психолог працювали з дітками, щоб їм було легше все це переживати. Хоча я вам скажу, коли вони знаходяться в колективі, це мега класно, що це так є. Вони забувають про все те, що там відбувається, і якось від того абстрагуються і живуть своїм таким дитячим щасливим життям. Якщо дитина акцентує свою увагу, її щось турбує, в неї виникає тривожність, потрібно переключити її увагу на щось інше, відволікти, заспокоїти, звісно, тобто приділити цьому увагу обов'язково. Звісно, що діткам цьогоріч складніше навчатися, враховуючи нинішні умови, але щоранку, коли вони повертаються до школи, бачать всіх однокласників, всіма все добре, вони неймовірно тішаться, і кожного ранку вони повторюють, що наше серце б'ється в ритмі ЗСУ. Під кінець року адміністрація школи нагородила учнів за успіхи у навчанні. У Асторі модно бути розумним, тож тут є рейтинг учнів, яких оцінюють за середнім балом з усіх предметів. Цього року найкращою стала восьмикласниця Єва Ропа. Її середній бал – 11,6, тобто в табелі немає оцінки нижчої за 11. Дівчинка каже, що не завжди так гарно вчилася. Особливо молодшу школу мені навчання давалося дуже тяжко, просто неймовірно. Я там могла часами сидіти, якби нічого не розуміти. У мене там навіть десятки не було, але я прям дуже погано вчилася. Я сюди перейшла з 5 класу в середню школу. Мені тут якби легше воно далося навчанням, там іноземні мови, якісь там інші. Можливо, це із-за того, що в минулій школі було просто дуже багато дітей було на уроках, там у нас в класі 27 людей було, а тут у нас зараз 8 людей в класі. Тут і послухати, і задати запитання, і вирішити сам можеш, тому це якби легше. Після уроків діти щодня виходили гуляти під наглядом вчителя на свіже повітря, до озера чи у будиночок на дереві. Потім вчили домашнє завдання разом з класним керівником та відправлялись на гуртки за власним вибором. У школі є секції з танців, шахів, бойових мистецтв, футболу, живопису, бізнесу, медіаграмотності та навіть IT для малюків. Свої таланти діти продемонстрували батькам під час останньої вечірки у навчальному році. Зокрема, шестикласниця Ліза Бондаренко разом з іншими дівчатками поставили танець у стилі кей-поп. Багато людей танцюють, малюють, чимось займаються творчим, та навіть є гуртки танців. Мені подобається те, що в нас дуже добрі вчителі, і вони дуже гарно ставляться до учнів. Мені подобається дуже в школі така свобода і вибір. Тобто діти, вони почуваються в цій школі дуже вільними. Тобто вони бояться щось сказати, вони товаришують з усіма. Дуже така комфортна атмосфера. Тобто є дистанція така з вчителями, але вони їх сприймають не як вчителі, такі строгі, які можуть насварити чи ще щось. Вони їх сприймають просто як таких наставників, скажімо так, до яких можна звернутися просто допомогу, які ніколи не насварять і так далі. Богдан Хороженко ходить на бокс, айкідо, футбол і танці. За 4 місяці занять він вже здобув своє перше призове місце у змаганнях з бальних танців. Тож для батьків він зі своєю партнеркою також приготував сюрприз. Астор Скул в Білогородці дуже добре.
добре навчання, дуже добре вулиця, на перервах можна гратися. Завжди на другий сніданок дають бублики, і це круто. Мені в ній все подобається. Після того, як почався карантин в першому класі, я дуже довго сидів на карантині, і коли вже в третьому класі повернувся сюди, бо в другому навчався в іншій школі, я був дуже радий знову повернутися до друзів. Пан Олег, тато донечок, третьокласниць Майї та Еми. Він каже, після уроків дівчаткам є куди подіти енергію. Вони вже пробували себе у художній гімнастиці. Їм не сподобалось, тож тепер пішли на футбол. Як і, мабуть, більшість дітей, то кожен день майже є торги, чи можна пропустити хоч один урок. Тому, не знаю, з радістю чи ні, але якщо вже вони прийшли до школи, то якраз друга проблема – це забрати їх звідси, бо там, а можна ще, там, якщо уроки скінчились, то, да, то перебування їх тут їм, мені здається, до вподоби. Під час свята діти розважали батьків не лише танцями та піснями. Восьмикласники підготували хімічний експеримент, під час якого на папері дзеркально відобразилась назва школи. Вчителька хімії та біології Тетяна Менишенко пояснила, що так було задумано, аби гостям було зручніше робити селфі. На своїх уроках пані Тетяна завжди показує якісь цікаві досліди, бо так діти легше засвоюють складний матеріал. Я намагаюся показати дітям так, наскільки ці науки великі і прекрасні. Є періодична система хімічних елементів, вона величезна, але в мене діти її читають на ура. Чому? Тому що вони розуміють її. Експерименти показую досить часто, але яким чином ми створюємо? Ми не просто взяли, злили одну рідину і іншу. Ми просто кажемо, що створюємо такі от проблеми. От, наприклад, я приношу халат, да, ось зараз тут халати ці чисті, але потім ми з дітьми будемо розбирати плями. А це від чого пляма була? Ну, наприклад, ця пляма могла бути від йоду. Добре, питань немає, яким чином ми будемо виводити йод. З наступного навчального року пані Тетяна обійме посаду директорки школи, тож вже планує нововведення. Зокрема, у школі відзначатимуть більше українських свят і оснастять кабінет природничих наук, щоб там могли займатися учні не лише середньої, а й початкової школи. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».